Як ви вже зрозуміли, сьогодні до нас завітали музиканти, та й не просто музиканти, а творчі, талановиті музиканти, які вже мають великі досягнення у цій сфері діяльності. Доброго ранку. І сьогодні саме про ваші досягнення і будемо говорити, тому що сьогодні завітав до нас переможець міжнародного конкурсу та викладач. Ось, розкажіть, будь ласка, про конкурс, з якого повернулися нещодавно. 21-24 квітня. В місті Санок, в Польщі, проводився міжнародний конкурс акордіоністів. Ми вперше приймали участь в такому грандіозному конкурсі. Це була дуже висока професійна організація самого конкурсу. І Володя став дипломантом цього конкурсу. І ми дуже багато цікавої музики слухали, подивилися, чим дихає Європа, на якому рівні тепер інструментальне виконавство. І ми дуже задоволені поїздкою. Ми поїхали в Польщу завдяки фінансовій підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовці. До речі, він вже не перший раз допомагає учням нашої школи. Так, декілька років тому назад учениця нашої школи Анастасія Семчира їздила на конкурс в Італію, в Ланчано, і здобула там бронзовий кубок. Привезла до Мукачева. І це дійсно перше з Мукачева у нас такі високі досягнення має школа і саме акордіон. Тобто, насправді, діти дуже талановиті, головне – підтримка, так, щоб вони показали, що вони можуть. А що можете розказати про сам конкурс, як це відбувалося? Чи хвилювався ти? Чи очікував ти, що буде перемога? Ну, я дуже хвилювався. А як все відбувалося? Чи по-іншому, як, наприклад, конкурси в Україні? Була надзвичайно добра організація. Все дуже добре організували, нас поселили в готель біля музичної цієї школи. Добре. Угу. А що ви можете розказати про сам конкурс? Як викладач, як вже людина, яка багато розуміє в цій сфері діяльності? Перше, що мене вразило як викладача, це можливість, яку предоставляє держава дітям маленьким, ну, з перших класів займатися на професійних інструментах італійського виробництва. Це піджіні, віньйоні, вельтмейстерами. Коли зайшли там перед вестибюлю, була виставка, зовсім малесенькі інструменти, от такі на півтори октави. Тобто дитина може з самого маленького віку починати займатися музикою. Це дуже важливо, адже чим раніше ми починаємо займатися, тим більше в нас шанси на високі професійні результати. І тому це хотіли би побажати і нашим діткам, щоб вони могли мати можливість грати відразу на таких маленьких інструментах, тому що інструментарій в Україні досить складно з цим. У нас залишаються інструменти ще пострадянського часу, а от сучасні інструменти професійні, вони дуже дорого коштують. І просто якщо є в когось можливість, меценати, якщо дивиться нашу програму, то я думаю, що це гарне таке вкладання грошей, саме спонсорування дитячого мистецтва, музичні школи. Якщо хтось буде допомагати забезпечити інструментами такого рівня наших учнів, тоді і рівень професійної підготовки ми зможемо конкурувати з Європою, тому що це велика проблема для інструменталістів. До речі, у нас є фото із конкурсу. Зараз я попрошу вас трошечки прокоментувати, щоб наші глядачі змогли побачити, як же там насправді все було. Оце банер, це в зал
концертний зал, це коли вже було вручення дипломів, це наша фотографія спільна, так, на згадку, що це ми були в Санку, Польща, Санок, місто Санок. Це моя учениця, вона тепер студентка, вчиться в Києві, це вона із Володимиром Зубицьким, голова конкурсу, відомий на весь світ баяніст, вона отримала друге місце з диплому на міжнародному конкурсі, він як член журі, голова журі. Це Мурза, професор Одеської консерваторії, він вручає Насті диплом про друге місце, медаль. Оце Володя у нас дипломат, це з цього міжнародного конкурсу 19-го із Польщі, із Санка, це вже Володіна нагорода. Це директор фестивалю конкурсу в місті Санок, який започаткував цей конкурс і вже 19 разів проводить на дуже високому професійному рівні цей конкурс. Анджей Смолік. Це зал, прикрашений концертний зал, дуже гарно оформлена сцена, орхідеї. І там зверху написано, що 19-й міжнародний конкурс баяністів, акордіоністів. Ну, це трошечки архівна фотографія, це затвердження гімну міста Мукачево, якому я маю співавторство як автор слів. Це було декілька років тому назад, почесне приймання сесії гімну Мукачево. Це саме кубок Ланчано, і в Італії це учениця школи Настя Семчери привезла нам такий конкурс. От тоді, коли Василь Васильович Петьовка вперше профінансував поїздку. Це Володя біля стенду інструментів відомої італійської фірми Scarlatti. Ну, це так само, як в автомобілебудівництві сказати, що це машина Феррарі. Це так для інструменталістів, акордіоністів Scarlatti. Це найвища якість, яка тільки може бути в інструментах. Дуже гарні фото ви принесли нам і архівні. Так, це пам'ять. Так. А які у вас враження кожен раз після кожного конкурсу? Напевно, гордість пробирає за своїх учнів. Ну, у нас дуже тепер получився напружений графік цього квітневого місяця. 1 квітня Володя став лауреатом першої премії всеукраїнського конкурсу «Закарпатська весна». 21-го у нас був обласний конкурс, на якому ми здобули перше місце. Ну, фактично ми рахуємося кращі в області. І тому і буквально через два дні ми вже поїхали в Санок в Польщу, тому це нас дуже так... Гаряча пора вийшлася і напружена. Але Володя молодець, він справився з такою емоційною нагрузкою. І приємно завжди досягати якогось результату. І потім, значить, це результат роботи багатоденної, багатомісячної, багаторічної. До речі, Володимир, ти скільки займаєшся музикою вже? Я займаюся музикою 7 років. Ну, це вже досить давно. А чому ти почав займатися? Ну... Мене відправив туди тато, щоб я грав в церкві. В маленькому такому віці? Так. Да. І тобі це сподобалося? А це, до речі, в тебе спадково передалося тобі любов до музики? Ні, це не спадково, це мене одного віддали. Це цікаво, справді. Але мама Володі закінчила музичну школу в Ужгороді по класу фортепіано, так що я думаю, що там гени теж спрацювали. Так що... Він має на увазі, що із цієї сім'ї, з дітей, він тільки один професійно, да, займається музикою професійно. Що можете ще цікавого розказати про конкурс? Можливо, розкажіть про те, як проходить відбір на сам конкурс, як туди потрапити? Значить, відбір треба послати анкету, і вони передивляються, якщо є якісь досягнення, да, то попередньо, от ми предоставляли, що в нас є грамоти багато, от, і тоді вони вносять вас в реєстр. До речі, дуже цікаво, то, що за місяць вже було розподілено, хто з яким виступає, ми знали, в якій категорії, яка година, який зал. І єдина проблема у нас була, ми ніяк не могли відкрити візу в Польщу, це в нас бюрократична система досить... Тяжко це було зробити. Фактично, вівторок у нас тільки відкрили візу, а в четвер ми вже виїжджали на конкурс. Це теж додало трошечки такого нервового стану. Але, слава Богу, ми подолали ці всі бюрократичні проблеми.
Конкурс проводиться в декілька вікових категоріях. Перша категорія від 12 років, тобто там малесенькі дітки якраз виходять дійсно грати на маленьких інструментах високої якості. Це дуже приємно, цікаво слухати і просто можна їм позаздрити з хорошого боку. І в Польщі є така програма, що якщо дитина завойовує якесь місце на конкурсі, тоді держава спонсорує і купляє такі дорогі інструменти для подальшого професійного розвитку. Ми виступали в другій категорії віковій до 16 років. Там приймали участь і студенти музичних училищ уже, тобто в старшій трошки категорії нам було важко змагатися, але ми побачили, якого високого рівня можна досягти, і це для нас був високий такий, ми підняли планку для свого майбутнього і думаємо, що ми на слідуючий раз привеземо. А що ще можна більше? Ну, можна привезти гран-прі. До речі, гран-прі присуджуються, коли всі судді дають максимальну кількість балів. І цього року було одне гран-прі в молодшій категорії. Хлопчик з Черкас, до речі, отримав гран-прі. І нам дуже було приємно, що от Україна представляє на такому високому рівні акордеонне баянне мистецтво за кордоном. А можете розказати про конкурентність? Які, наскільки сильні інші були конкурсанти? Дуже сильного рівня. І я здивована, що в Польщі, здавалося, це інструмент не такий популярний, як мені здавалося. А виявляється, дуже люблять поляки баян-акордіон і дуже спонукають дітей займатися. І взагалі школа музична, в якій ми там були, дуже технічно оснащена, дуже дорогі. В них навіть в залі рояль стоїть такий, як в нас в обласній філармонії. Це для них нормально. І от школа пропонує дітям побачити зріст, тобто на базі школи є в них друга ступінь, це вже музичне училище, і дітки маленькі бачать, чого можна досягти, і тому всі відвідують ці концерти з батьками і підтягуються до високого рівня. Нас дуже здивувала участь сербських музикантів, які дуже багато призових місць вибороли на цьому конкурсі. Просто феноменальне технічне виконання, дуже, дуже високий рівень виконання всіх учасників конкурсу. Але у вас все-таки перше місце? Ми не перше, ми дипломанти. Угу. От, і тому нам цікаво було послухати і подивитися, який все ж таки рівень в Європі. Це надзвичайно високий рівень технічний. А що ви ще отримали, окрім диплому? Значить, грошову премію отримують тільки лауреати конкурсу, їх там троє. От, і цьому хлопчику із Черкас запропонували навіть участь у такому відомому конкурсі в Італії, і запрошення було. Тобто спонсори і організатори дуже допомагають і стимулюють до подальшого розвитку і проплачують грошові премії тим, хто вже вибороли якісь такі серйозні місця на конкурсах. А що можеш розказати, Володимир, ти що для тебе означає ось цей конкурс, ця перемога? Ну, це дуже високий рівень, цей конкурс дуже високого рівня. І що тобі це дає, як гадаєш? Що треба постійно стремитися далі, йти вперед і підвищувати свій технічний рівень. І, напевно, не боятися. А що ви можете сказати, що для вас означає ось перемога кожного учня? Ну, в першу чергу, це гордість за нашу музичну школу, Мукачівську школу мистецтв, тому що дуже багато уваги приділяється саме навчальному процесу. І хочу сказати, що це кропітка робота, багаторічна, тому що навчити дитину такого рівня виконання, це потрібно займатися кожен день, постійно, регулярно. Це і подяка батькам, які підтримують Володю і інших учнів, тому що це завжди така робота команди – викладач, учень і батьки.